Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. І до останніх подій. Близько години тому в Миколаєві на вулиці Троїцькій, неподалік від повороту на Дубки, маршрутка номер 43 з людьми влетіла правою стороною у вантажівку «Сканія», що стояла на узбіччі. Є травмовані, яких вже відвезли 4 швидкі допомоги. У маршрутки пошкоджена права передня частина кузова, заблоковані вхідні двері. За словами очевидців, водій маршрутки заявив, що йому засліпило очі яскраве сонячне світло. Наша знімальна група вже виїхала на місце подій і вже по обіді дивіться докладніше. Миколаїв Електротранс не купуватиме нові автобуси, придбання яких планувалось цього року. Замість цього на передбачені кошти будуть ремонтувати старі трамваї та тролейбуси. Про це стало відомо вчора в середу, 3 жовтня, на постійній депутатській бюджетній комісії Миколаївської міської ради. За словами директора Миколаїв Електротрансу Володимира Євтушенка, нещодавно комунальне підприємство придбало необхідне обладнання для капітального ремонту рухомого складу. Також для реставрації, організації робіт та оплачування деталей необхідно перенаправити 6 мільйонів гривень, які повинні були витратити на купівлю автобусів. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї сьогодні презентували проєкт «Музейна фотошкола. Час застиг в об'єктиві». Протягом 6 тижнів школярів безкоштовно навчатимуть мистецтво фотографії. У проєкті беруть участь 5 десятків хлопців та дівчат. Це діти-сироти та переселенці. Тут я планую навчитися, як правильно робити фотозйомки. Також побачу ілюстрації до нашого міста Миколаєва. Кіра Щербина розповідає, сама не дуже полюбляє фотографуватися. Найбільше подобається робити світлини того, що її оточує. Це погода та природа. Дуже люблю небо фотографувати. Так люблю ще фотографувати навіть якісь цінності, які подобаються не тільки мені, і моїм друзям. Проект «Музейна фотошкола. Час застиг в об'єктиві» реалізується у рамках програми «Малих грантів» від інституту ГЕТТЕ. Наш заклад приймав участь у конкурсі грантових проєктах під спільною назвою «Культ чи культура», і музейна фотошкола була серед переможців цього конкурсу. Буде проведено цикл занять для учасників фотошколи з основ фотомистецтва. Також будуть проводитися екскурсії по експозиції Миколаївського обласного краєзнавчого музею та по історичній частині міста Миколаєва. Що саме діти будуть робити? Будуть фотографувати музейні експонати, будуть фотографувати історичні пам'ятні місця нашого міста Миколаєва. У рамках презентації відбувся перший урок «Основи фотографії». Учням розповіли, як правильно тримати фотоапарат та будувати композицію. Навчали дітей, як правильно фотографувати на мобільний телефон. Хотіли увагу, як тримаються мої руки в цей момент. Коли я з вами говорю, мої локті в сторону. Коли я знімаю, мої локті прижати тіло. По завершенню проєкту відбудуться 2 фотовиставки, у яких діти продемонструють результати навчання. Наталія Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться по обіді о 13:30. Інформації обов'язково буде більше, а команда ж нового дня продовжує працювати.